У цей час, коли закінчується шкільний навчальний рік, ми мали цікаву нагоду поговорити з випускниками курсів українознавства якраз перед урочистим балом матурантів. Звичайно, коли йде мова про баль матурантів українських шкіл українознавства в Торонті і околиці, звичайно, робимо репортаж про формальну частину балю бенкету. А сьогодні постараємося поговорити з індивідуальними абітурієнтами різних шкіл і почути, які їхні враження про ті всі роки навчання в українських школах. Що тут більше, яка найбільш пропам'ятна, який найбільш пропам'ятний момент з вашого часу тут в школі? А мені подобалося їхати на екскурсії до Святого Володимира, бачити всі українські картини. Я б сказала концерти. Я дуже любила виступати на концертах. Один рік я була ангел для Святого Миколая, so мені то дуже подобалося. Моє найліпше, найцікавіше в школі було вчитися по географії України. Я дуже люблю бути на вулиці, отож мені цікаво було вчитися, де найліпше в Україні, це на прогулянки в природі. Мені найцікавіше було, коли ми робили писанки для української школи, це було дуже цікаво. Мені більш нелюблене було вчитися про історію України і знати більше про те. Напевно, треба сказати, що всі концерти, тому що там ми разом збиралися і разом святкували чи то Шевченка, чи початок, чи закінчення школи, і завжди було файно. Я не знаю. Багато коли ми сміємося, знаєш, добрі часи маємо там разом. Мій любимий момент був, коли ми пройшлий тиждень мали той молебень, і ми, ми мали graduation ceremony, і там були маленькі діти, що нам дзвінок дзвонили, і ми книжки давали їм для маленьких, щоб вони почали файний school year. Я думаю, що кожен тиждень то було файно. Кожен тиждень ми сміялися і раділи, то просто було файно всіма бути і всіх побачити хоч один день тиждень. Думаю, це сьогодні цікавіший момент, коли всі школи збираються і інших людей бачиш з різних районів, з різних таких місць GTA Торонто. То думаю, сьогодні це найцікавіше. Я думаю, що коли наша вчителька граматика, вона сказала абзац, коли ми зробили диктант, але ми писали абзац. То було. Дуже сміялися за нас. Звичайно, концерти, шевченківські концерти, концерти, які ми давали на Олдмілі, святкування 60-річчя школи обов'язково, коли наша школа святкувала 60 років, я мала величезну шану бути ведучою на цьому концерті та познайомитись з найпершими учнями школи, в яку я ходжу зараз. Один раз я мого приятеля в локер поставив і пострашив пані Маєвську, але я не знаю. Favorite moment вчитися українську мову, бо дуже спокійно, гарно було. Насправді, в нас цього року було багато моментів, але до нас навіть прийшов внук Івана Франка. І думаю, на останній день школи, коли наша класна керівничка принесла нам торт, і це було весело. Все було так добренько. Я дуже соскучую за всім, бо це цілий рік добрі пам'ятні ми робили. Найкраще це було, коли виграв грамоту, я згадаю. То був перший раз, що я справді щось виграв. Хоча всім давали, але я почувався дуже спеціальний, і то було дуже гарно. Сказати правду, я думаю, що воно було пару тижнів тому, коли ми готувалися для матуральний чайок, і я здала грамоту для культуру. І це мені було досить важливо, що культура навіть в школі є моє улюблений предмет, через те, що я вчуся про мистецтво і малювання, і що бачите, що я можу також це знати по-українськи, є мені досить чудово. Мій найбільш пропальний момент в школі було, коли я видумав на матуру цей рік зробити плак, який на ним пише «Stay Ukrainian, my friends». Знаєш, ми так багато робили, я не можу пам'ятати. Ні? Ні, нічого. Okay. Скажіть, що ви думаєте найважливіше, що ви тут навчилися за всі ті роки в школі? Вчитися про мою країну, навчитися любити Україну і про її історію і географію.
А найважливіше було вчитися про мою українську культуру, про історію, мову. Так, я думаю, то було найважливіше. А найважливіше може бути вірші, що ми вчили про Тараса Шевченка. Думаю, мої і ті другі вірші, то мені було найважливіше, я думаю. Мені була українська мова і культура, бо це важливо знати свої корні і відкуди ми приїхали. А що ми знали більше про, де ми прийшли війти, що як Україна сталася, що воно є тепер? Напевно, звичайно, мову і культуру, традиції України, а також як шанувати інших людей, і як читати, писати, і як наші предки будували все в Канаді, щоб почати для нас життя. Тарас Шевченко. Ми багато про нього вчили, знаєш? То найбільше я пам'ятаю від класу. Нам треба знати нашу історію, нашу культуру, звідки наші всі ті предки і хто був перед нами. І я думаю, то все важливо нам знати. І то добре, бо ми вчимо, і потім ми можемо наших дітей теж вчити. А ви що думаєте? Я думаю, що то важливо, що ми говорили по-українськи між всіма, не по-англійськи, бо ми завжди будемо пам'ятати англійську мову, але українську мову то чаще запам'ятати, як не йдеш кожної суботи до суботньої школи. Відносно, я вчився в Україні, того я так би все знав, але просто підтримував ті знання, не забував так. Бо пішов туди в Канаді в школу, то вже просто тримав то так, знаєте, вкупі, щоб своїми друзями бачився з так елементів школи та й таке. Ми вчилися про що стається в Україні сьогодні, в сьогоднішній день і через минулі роки, граматику. Я думаю, що це мені допомогло більше вчитися про українська мова і про Україну, де мої батьки жили. Думаю, що це було дуже красиво. Розмовляти українською мовою та розмовляти з тими людьми, які справді люблять Україну всім своїм серцем та які свої душею та думками завжди на Україні. Тому що я приїхала до Канади 2 роки тому, та завдяки українській школі це було просто як... Вона дуже допомогла, українська школа допомогла мені адаптуватися в Канаді, знайти друзів, знайти однодумців. Найважливіше – це вчитися українську мову і культуру і цього продовжувати в громаді. Я давно не була в Україні, і українська в мене вже не дуже хороша. І завдяки нашим вчителям, я думаю, вони нас навчили кращої граматики, і що ми зараз більш грамотні, думаю. Так багато корисних речей вчила про мою культуру, про Україну, і що там трапиться зараз. І ми так вчилися, що ми любили Україну і ніколи не забували їх. Бо якщо ми є ще в Канаді, тільки треба думати про нашу Україну. Перше, я навчився добре по-українськи говорити. Це дуже добре. Зробив багато нових товаришів. І навчився про книжки української літератури, про українську історію, про культуру. Я думаю, що культура українська, через те, що так багато, через дня ми тільки бачимо канадське і англійське товариство, і культуру, і телевізію, і щоб мати пару годин на день, щоб бачити український бік і бути з народом своїм є дуже важливо. Найбільш важливе для мене, що я навчився, було про свій народ, про Україну. Тепер на ціле життя до своїх дітей подаду все, що знаю, як бути українцем, ні? І що ви думаєте, що вам буде найбільше бракувати після цього? What are you going to miss the most? I'm going to miss seeing them every week. I saw them every Saturday for the past 3 years, and I don't know when I'm going to see them now. Я б сказала прокидатися в суботу і ходити до української школи. Я також цих моїх друзів, я буду за ними скучати. Що я буду більше скучати? Напевно, буду йти до школи з моїми друзями. Я вже з ними був друзями 11 років, отож я буду за того дуже скучати. Мої друзі, ми всі дуже близькі друзі, і я буду їх за ними скучати. І ти бачиш, що ми йшли разом до школи і вчитися про Україну більше. Напевно, за друзями, бо кожний
кожні заняття ми всі бачилися і разом танцюємо також, то, напевно, за друзями найбільше буду скучати, бо з ними було дуже весело. Просто той час, що я мав вчити про українську мову і про Україну, бо коли я то буду більше знати, я не все йду до України, я тільки один раз був, і то було дуже гарно, я би хотів один раз знову поїхати. Я думаю, всіх бачити просто, бо ми ходили до української школи, а потім ми всі розійшлися по інакших хай-скулах. Але зараз ми мали один день, тиждень, і ми всі знову зібралися, вчилися, сміялися, і то просто файно було всіх видіти знову. А якої ви думки? Я думаю, що найбільше скучати за вчителями. Ми їм давали такий трошки hard time, але ми завжди були сім'я на кінці, і ми завжди сміялися разом. Будете скучати за чимось після цієї школи? Хіба що тільки за тим sense of Ukrainian community трошки, але не дуже, тому що так все одно, get a free Saturday off, але скучати буду, так, всі скучають. Думаю, що тільки кожен понеділок іти бачити наші друзі, наші вчительки. Я дуже потішуюся за всіх. Я також. Я буду скучатися наші друзі, наші вчительки лише. Безперечно, я буду дуже скучати за школою, тому що моє життя вже без неї не буде таким, як воно було завжди. Кожної суботи я не буду нікуди поспішати з радістю та з нетерпінням, щоб побачити своїх друзів, своїх вчителів. Друзів, пані Маєвську, так, я не знаю, вчитися українську мову, все буду скучатися. Я насправді буду скучати за своїми однокласниками, тому що вони цього року були, ми зблизились багато. Але і думаю за тим, що зранку по суботах треба буде просинатися і бігти в школу. Учителів і всі мої однокласники, я вже дуже давно я вчилася із ними, буде трохи скучно всі залишати, тільки я думаю, що ми будемо ще спілкуватися і говорити одно другою. Буду найбільше скучати за всіх не бачити вже, всіх товаришів вже не бачити, то буде трохи скучно. А в той самий час я зможу спати, але я думаю, буду допомагати до кохати або роботу працювати вже в суботу і трохи заробити собі. Моїх приятелів. Я зробила багато близьких і я їх ще побачу, але не так часто. А я думаю, що за товариші найбільше. Ми так як одна велика фамілія. Знаєте, ми в цілий день школи всі не бачили, але кожну суботу бачили, всі рано ставали, приходили до школи, так як одна фамілія для нас була. Я буду скучати мої вчителька, пані Малярчин, пані Оля, пані Мелю, мамі. Я подякую моїй мамі, що вона завезла мене теж, всі вчителька, що допомагали мене. Але тепер найцікавіше, чому ви ходили до цієї школи? Воно було близько і вчителі були дуже гарні, вони всі добре по-українському говорили, вони нас добре навчили про культуру, історію, мову. Я думаю, я багато навчилася. Для мене то було, щоб вчитися про мою українську культуру, відкіля мої предки прийшли, Тарас Шевченко, Олексій, всі українські поети, літературу і такі речі. Велика причина була моїх друзів, що я їх знав, і вони приємні люди, то була одна причина. Друга причина була, що я чув, що вчителі, вони дуже приємні. Ми маємо молоді вчителі, що дуже гарно вчують українську мову і знають так наші приземні проблеми в Україні. Ми про це говоримо в школі. Тут дуже добрі вчителя, вони дуже добре знають мову. І друзі мої всі тут були, то туди я пішов. Щоб навчитися мову ліпше і знати більше про Україну. Одного разу я сказала мамі, що мені української школи не треба. То вона мені хотіла доказати, що я мушу йти до української школи, вчити не тільки мову, але як писати і читати, і про різних фігур українців. То як мені було 4 роки, я не хотіла йти до школи, і вона сказала, що я ще все не знаю. Мої батьки все брали мене. Я ніколи хотів їхати, але вони мене все брали. То було добре. Я дякую, що вони брали мене. Це дуже добре.
хотіла, щоб продовжити те, що я вже знаю, і більше навчитися, і все, що поправити свою українську мову. Мама і тато кажуть, що я баняк. So, я хотіла трохи як скращити і поправити, що я могла краще говорити. Я думаю, що я йшла, тому що мої батьки казали нам іти, але щоб я ще таке після elementary school мала більше знання про українську мову і щоб мої діти знали, як говорити українську, бо я їх теж буду послати. Точно? Точно, 100%. Ну, я чесно думаю, найголовніше це те, що залишатися українцем, говорити по-українськи, вчити молодше покоління, що треба бути українцем, навіть українці є всюди, знаєте, по світі люди роз'їжджаються, то де б не був, все одно треба триматися тої купи, тої громади того. Я думаю, це найголовніше. Бо я хотіла знати українську мову, бо моя фамілія, моя родина є українська. І я хочу, щоб я пам'ятала нашу родинною мовою і то все, і історію також. Я хотіла більше вчитися про країну і про мову. Я не хотіла забувати за мої українські коріння. Я думаю, що це було дуже важливо. Я маю змогу навчитися українознавству і просто гарно проводити час серцем, душею. Я вчуся, але в той же час я просто морально та духовно відпочиваю. І це ніщо цього не замінить. Щоб вчитися українську мову, продовжувати громаду, все, культуру, історію вчилися, все це. Думаю, важливо те, що справді ми туди пішли, щоб трохи нашу українську мову підтягнути, і трохи історію, літературу. Я навчила справді там багато всього такого, що я, може, знала, але забула, але тепер знову згадала. Ну, моя сестра йшла до школи, то я йшла до школи. Тільки мої батьки хотіли, що я вчила українську мову і про Україну. І я пішла до сьогодні школи, бо так я теж захотіла вчити про Україну, де мої батьки народилися. Я тут народилася. Що спонукнуло приходити кожного тижня, я просто всіх друзів бачити. Хоча то найбільша причина була, ще цікаво було просто вчитися, то дуже цікаво все знати і більше знати про свою батьківщину і так. Сказати правду, перше вона була мої родичі, але через років я зауважила, що мені подобалося і що я їй досить вдячна, що вони мені дали нагоду, щоб кожен тиждень ходити. Бо я багато навчилася і зробила багато приятелів. А на початок, в першій класі, коли я почав ходити до школи, я не знав, але мама і тато мене записали, але через роки тоді я вже хотів трошки сам собі, бо хотів краще себе навчити, як бути українцем, то до кінця то вже я сам хотів йти до школи. Мій мама мені послала, я не хотів, але знаєш, як роки пішов, я любив і хотів йти, і все любив і так. Stay multilingual, my friends. Stay Ukrainian, my friends.